В Україні кожен п'ятий інфікований коронавірусом медик. Загалом 1843. У регіонах спалахи хвороб часто виникають саме в лікарнях. У МОЗ кажуть, головні причини – це невироблений алгоритм дій під час лікування пацієнтів з ковід і брак захисних засобів та неправильне користування ними. Докладно у ситуації розбирались наші кореспонденти. Із виявлених в Україні коронаінфікованих кожен п'ятий – медик. Це сімейні лікарі, медсестри та медбрати, працівники швидкої та лікарі різних профілів. Найбільша кількість хворих медиків у Чернівецькій, Тернопільській та Рівненській областях. А це місто Подільськ на Одещині. Тут 43 хворих медики. Один випадок летальний. Тиждень тому помер лікар сімейної медицини. Чоловік протягом тижня самостійно лікувався та продовжував працювати. А госпіталізували його вже в тяжкому стані. Після його смерті виявили коронавірус ще у 32 медичних працівників. Ми взяли їх на обслідування як контактних осіб. І от по контакту ми виявили дане кількість медработників. Вони не уходили на самоізоляцію, вони продовжували працювати, вони продовжували спілкуватися, тим самим способствував розпространенню інфекції серед колективу. На Черкащині таких нині 49. 10 хворих медпрацівників лише в одній, третій міській лікарні. Як сталися ці масові спалахи, тривають перевірки. Однак медики не раз нарікали. Хворі часто приховують симптоми, як ненавмисно, так і спеціально. І от наслідок – заражають і медперсонал. Хворі можуть приховувати симптоми, це не виключено, тому що багато захворювань, вони навіть ховаються під те, що наше COVID-19 протікає з температурою. Це все розуміло, температура може бути різною. Чому хворіють медики? Причина номер один – таки брак якісного захисту. Є випадки, де медики одягають не в професійні костюми, а, наприклад, у малярні, або ж їх бракує взагалі. 27 січня я отримувала постійно погрози від керівництва. Про те, що мене звільнять і звільнять і звільнять, за те, що я поширюю інформацію про коронавірус. За те, що я просила кисень, за те, що я просила засоби захисту і за те, що я просила резерв. Жодна ця річ не була зроблена в моєму відділенні. Причина номер два – неправильне чи повторне користування засобами захисту. Третя причина – невідпрацьований алгоритм. Кожного хворого варто сприймати як потенційно недужого на ковід і зважати на це. Також самі медики мають розуміти, що повинні захищатися і в так званій брудній, і в чистій зоні. Визначення і маркування брудних зон передусім надає медичному працівнику сигнал і змушує використовувати додатковий захист. Нагадування перед входом в брудну зону щодо необхідності вдягти засоби індивідуального захисту, а при вході в чисту зняти їх, дисциплінує та додатково убезпечує співробітників закладу. У відділенні, де працює Ольга Кобевко, в Чернівцях залишилося 4 лікарі. Решта хворі. Ще січня, передбачаючи спалах коронавірусу і неготовність нашої медицини, вона просила забезпечити лікарню засобами захисту. Казала правду про нестачу кисню, кричала про проблеми з діагностикою і записувала відеозвернення. Тепер чекає, що і нове керівництво МОЗу, і вся влада нарешті її почує. Допоможіть нам, медикам. Змінити медицину назавжди в Україні. І щоб ми вже вийшли з цих таких от злиденних відділень з пірваними матрасами і без жодних засобів і допомоги, діагностики і тому подібне. Ми повинні з цього всього вже виходити. Оксана Михайлова, Ірина Цимбал, Ірина Тимчишин та Назар Бурхан. Факти ICTV.